Зараз з нами на зв'язку Петро Котін, виконувач обов'язків керівника «Енергоатому». Пане Петре, вітаю вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, теоретично, про що може йти мова, коли повідомляють, що на ЧАЕС можуть бути якісь провокації з ядерними відходами? Ну, основне, що на території Чорнобильської зони знаходиться багато ядерних об'єктів, в яких отримуються радіоактивні відходи і також відпрацьоване ядерне паливо з Чорнобильської атомної станції. Це ядерний матеріал і це радіоактивний ядерний матеріал. Теоретично ви можете зробити будь-що з цим ядерним матеріалом. Він зараз знаходиться в тих границях, в яких йому повинно знаходитися, в тих конструкціях, які там зроблені для нього, щоб він не вийшов в навколишнє середовище. Але якщо загарбники захочуть, звичайно, вони можуть розкидати цей матеріал, просто взорвати цей матеріал, і він буде розпосюджений по всій території Чорнобильської зони, але буде залежати від того, які погодні умови, і куди піде вітер, і куди радіоактивна хмара піде. Ну, зрозуміло. Пане Петре, ну, це ж самовбивство і для тих, хто буде це робити своїми руками, правильно? Звичайно, ці люди, які там будуть цим займатися, вони також отримують дуже велику дозу, якщо вони взагалі будуть це робити. І коротко, будь ласка, яка ситуація зараз в Енергодарі на Запорізькій атомній електростанції, захопленій росіянами? На Запорізькій атомній станції ситуація не змінюється. Поки що контролюється вона і працює станція під нашим керівництвом. НАЕК «Енергоатом», персонал наш там працює, але вони працюють під дулами загарбників. На території перебувають близько 500 солдат Російської Федерації з автоматичною зброєю. І також близько 50 одиниць техніки безпосередньо на майданчику. Ще в Енергодарі там дуже багато і солдат, і техніки знаходяться. Ну, персонал в дуже важкому психологічному стані. І сьогодні прибули представники так званої цивільно-військової адміністрації, які не назвали своїх імен, але сказали, що вони всім тут зараз керують, що це територія Росії. І що станція сама належить для сфери керування Росатома. Це російський концерн, якому підлягають російські атомні електростанції. Тобто ці заяви, звичайно, вони це не синітниця просто, але вони це заявляють. І пізніше сьогодні в Енергодар прибули також цивільні представники Росатома. Два з них були ідентифіковані нами як головний інженер з Ростовської атомної станції російської і інший головний інженер, заступник головного інженера з Балаковської атомної станції. І також з ними ще 8 людей, які війшли в контакт з керівництвом Запорізької атомної станції, з тим, щоб їх допустили на станцію, з тим, щоб їх допустили до керівництва атомної станції. Не були вони допущені туди, але всі ці випадки вони свідчать про те, що концерн «Росенергоатом» російський, він також бере участь у цій агресії, він займається практично рейдерством зараз, намагаючись захватити Запорізьку атомну станцію, встановити свій контроль над цим. Ми зараз підготували відповідне звернення до міжнародних організацій для того, щоб звернути на це саме увагу, на те, як себе веде. Ви маєте на увазі в МАГАТЕ, так? МАГАТЕ, так, ми маємо на увазі, безумовно. Дякую, пане Котін, за цю інформацію. Це дуже важливо, що ви її повідомили зараз. Петро Котін, виконувач обов'язків очільника «Енергоатому», повідомив про те, що відбувається зараз у Енергодарі на Запорізькій АЕС. Там російський «Росатом» збирається брати під контроль нашу Запорізьку АЕС. Про це вже інформовано МАГАТЕ. Будемо чекати на розвиток подій.